сесія. Чоловіче, зараз я прослухаю вас тихо. Клас, считайте 10. Раз, дві, Оглядайте, проводьте огляд. По приїзду бригади побачили, що чоловік, ну, будучи на ліжку, скаржився, стогнав. Після певного огляду ми підозрювали шинково-кишкову кровотечу. В результаті прийняли рішення забирати в стаціонар. І вже от в стаціонарі в прийомному відділенні виконували функцію приймального відділення. Старалися якнайкраще, а оцінювати не нам в журі.